Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову Артур, і поки мене розігрівається авто, я сьогодні вам розкажу про те, як бути класним професіоналом в IT. Ну, я думаю, ця формула підходить не лише для IT, але так як я в IT працюю, то я знаю, що це точно працює в IT. І заодно розкажу, чого категорично не можна робити в IT. Ну, по-перше, якщо ви хочете бути професіоналом, ви завжди повинні вчитися. Якщо ви думаєте, що ви просто закінчите курс, наприклад, да, цей маленький по тестуванню програмного забезпечення, далі ви знайдете роботу, і на цьому все, бабло на вас потече рікою. Ні, це неправда. Ну, звичайно, на своїй першій роботі ви знову ж таки багато чого навчитеся. Навчитеся чогось нового. Англійська у вас, звичайно, стане кращою, я сподіваюся, тому що як у мене це було, я мав якийсь рівень англійської. Далі на першій роботі, потім на наступній роботі, ти завжди отримаєш якісь нові слова. В переписках, в баг-репортах, в тест-кейзах. Ти їх отримуєш, хтось інші люди пишуть, ти ці слова сприймаєш, вивчаєш, ти їх часто бачиш, і твій лексикон збільшується. Потім ти якісь правила по граматиці помічаєш, деяких ти, можливо, раніше не знав. І англійська стає кращою. По-друге, ти набираєшся досвіду. Досвід до роботи тестувальником програмного забезпечення, наприклад, як у моєму випадку. Да? Ти переймаєш досвід в інших людей, з якими ти працюєш. Ти переймаєш взагалі досвід роботи в IT від програмістів, як компанія працює, як співробітники в компанії взаємодіють і так далі. От. Але приходить час, коли ти розумієш, що ти, в принципі, вже робиш те саме, що роблять люди інші. Що ти стоїш на місці. От в мене такий час наступив, коли я працював на своїй першій роботі, десь приблизно через місяців 8, так, через 7 наступив такий період, коли я почав задумуватися, що я вже, в принципі, роблю ту саму роботу, яку роблять інші люди, інші, наприклад, тестувальники, які вже працюють по 5 років, по 7 років. Я зрозумів, що а смисл сидіти на місці. Якщо я посиджу рік, я посиджу 2, я посиджу 3, 4, 5, я буду робити те саме, що я роблю вже зараз. Я зрозумів, що треба щось робити. І для мене виходом було пошук нової роботи. Чому? Ну тому що там перспектив для розвитку я вже для свого не бачу. От, тому чого категорично не можна робити, це засиджуватись на одному місці. Зараз я інтерв'юю вже людей, тобто я вже проводжу технічні співбесіди, коли ми приймаємо якихось людей на роботу або не приймаємо. Так от, вже було кілька людей останнім часом, які, ну, сіньори. Просто сіньор QA-інженери, які працюють вже по 5, по 7 років в тестуванні, але їхні знання настільки вузькі, от вони працювали в одній компанії. І їхні знання обмежуються от знанням лише от тої якоїсь специфіки, з якою вони працювали в цій компанії. І вони нікому не потрібні. В іншій компанії інша специфіка, вони не знають, вони якісь такі вже затуркані, вони не готові якби вчитися, бо вони привикли лише до того, що в них от все вони знають, що треба робити, а тут треба щось нове вчити. І вони якісь затуркані, от вроді людина з величезним досвідом, да, сіньор, але вона не відповідає тому рівню в іншій компанії. Тому що вона не вміє тої банальної роботи робити. Вони вже позабували навіть банальні визначення, що таке баг-репорт, тест-кейс, ну от саму теорію позабували. І тому це величезна проблема, бо люди реально пропадають. Тому моя рекомендація для вас – це не сидіти на місці. Якщо ви бачите, що ви засиджуєтесь, що ви робите то саме, або 99% хай буде того, що роблять люди, там, які працюють вже по 5 років в вашій компанії, по 3 роки, то нафіг кидайте до роботи, шукайте іншу, розвивайтеся. Розвивайтеся. Якщо у вас є можливості для розвитку в вашій компанії, да, проект змінити, команду змінити, то я рекомендував вам це робити. Тому ви будете цінитися. Тому що ви будете в кожній компанії, в кожній команді перебирати якийсь новий досвід, вчитися чомусь новому. І ви завжди будете цінитися, тому що ви будете багато знати. Якщо ви будете сидіти на одному місці, робити одну ту саму одноманітну роботу, ви ніколи нічого не навчитеся і ніколи нічого не отримаєте. Ще один плюс – зміни роботи, зміни позиції – це те, що у вас завжди є можливість стрибнути і стати на крок далі. Тобто, коли ви змінюєте роботу, ви вже дивитесь, що я вже рік попрацював,
Да, я вже рік попрацював, я вже набрався досвіду, я вже можу більшу зарплату отримувати. В вашій компанії, якщо ви будете працювати, вам будуть всього-навсього там на 10% в рік, да, зарплату накидати. Ну, от в моєму випадку, я практично в два рази підняв собі зарплату, коли поміняв місце роботи. Тому що ви вже набрались професіоналізму. Я ще раз пройшов сам свій курс. Просто відео передивився, які питання потрібно відповідати, да, як правильно проходити інтерв'ю. Передивився ще раз відео свої, теорію почитав. Просто, щоб згадати. І я собі успішно проходив інтерв'ю, знайшов іншу роботу, але я вже пішов за рахунок того, що в мене є досвід великий, що я готовий ще вчитися. Тобто беруть тебе на випробувальний період і дають тобі на 3 місяці для того, щоб ти оцю ступеньку, ти на неї став. Впевнено, став на цю ступеньку вище. От, і я це зробив. І, в принципі, я впевнений, що і всі люди можуть зробити, якщо вони цього захочуть. Тому що це дуже-дуже легко. Треба просто набратись досвіду, шукати іншу роботу, ставати на крок вище і отримувати, звичайно, вищу за це зарплату. Тому що, якщо, наприклад, я був джуніором в своїй попередній компанії, я за рік доріс до мідла, але там до мідла мені потрібно було ще, наприклад, там щось зробити, не знаю, надзвичайне. А якщо я йду на іншу роботу, це якийсь такий поштовх в спину. Що ось тобі дають 3 місяці для того, щоб ти доріс до рівня middle QA інженер. Вже з джуніора до мідла. Без проблем. Я беру всі виклики, беру на себе нові завдання, і за 3 місяці, ну, реально за місяць привикаєш. Реально за місяць ти привикаєш до тої обстановки, до тих задач, на які на тебе лягли, які потрібно виконувати. А 3 місяці я вже мовчу. Тобто, зазвичай люди дуже швидко пристосовуються. Тобто, я, от зараз у мене приходять новички, яких я ніби навчаю, як працювати в нашій компанії, ввожу в курс справ. Люди швидко навчаються, за місяць вони перехоплюють ці знання, в принципі, потрібні для того, щоб працювати в нашій компанії. Тому, чого раджу вам, не сидіти на місці, рухатись вперед, і все буде круто, я знаю, дивіться далі мої відео, залишайтесь, па-па!